Вітаю вас у будиночку Барбі. Ходімо зі мною. Вона захоплювала та надихала. Політикиня, мисткиня, президентка. Мільйони дівчат по всьому світу наслідували її образ. 20 липня у широкий прокат виходить фільм «Барбі», головні ролі у якому зіграли Марго Робі та Райан Гослінг. І ми завітали на допрем'єрний показ, аби розповісти вам, яка ж вона сучасна Барбі. Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! Привіт, Барбі! У мене, до речі, моя перша іграшка в дитинстві – це кукла Барбі. Отак вийшло, бо мамі давали там по ким обмінам з Європи іграшки і так далі. І в мене якраз таки Барбі була в дитинстві. Але що я з нею робив, я не розкажу. Моє дитинство, воно проходило у 90-ті роки. Лялька Барбі – це взагалі була ознакою багатства. Це одиниці собі тільки могли дозволити ляльку Барбі придбати. Що? Це мрія була, причому неважливо, дівчат або хлопчиків. Лялька, були підробки цих ляльок Барбі. І в кого оригінальна лялька Барбі, то це вважається взагалі якийсь мажор, це мегабагатій, то це людина із вищого общества. Два були дефіцити – це лялька Барбі і конструктор Лего. Сказати, що я нещодавно тільки собі замовила ляльку Барбі Джиджи Хадід. Да, мені 23, і я така людина. І мене цей, знаєте, фільм, знаєте, як надихнув знову, типу, щось колекціонувати, як в дитинстві. Це прикольно. Коли знімала макіяж-туторіали, людям цікаво було подивитися, як я там перевтілююсь саме в ляльок. І це завжди, типу, такий у аудиторії там фурор, бо ти зробиш такі великі, гарні, типу, очі, і люди такі вау. Ну, я любила реально перевтілюватись завжди. Це один з моїх найулюбленіших образів. Я дуже люблю сучасне кіно, і я дуже слідкую за тим, як крокує Барбі всіма іншими, ну, всіма континентами і столицями світу, які неймовірні. Мені дуже цікаво поглядати за тим, як працюють дизайнери і костюмери цього фільму, тому що кожна сукня, кожен вихід Марго Робі – це завжди якийсь... Це iconic style, там на ній вже були сукні, да, від Шанелі, від Vivienne Westwood. Це фільм для всіх, хто цікавиться модою. Вони просто не можуть його пропустити. Я думаю, що це буде дуже класне кіно, тому що я переконана, що Райан Гослінг і Марго Робі можуть собі дозволити обирати, в чому зніматися. Феміністка – це ж не завжди жінка, яка дуже подібна. А дурна дівчина – це не та дівчина, яка в рожевому. Тому я проти стереотипів, і я не вважаю, що Барбі – це найгірше, що сталося в житті жінок. Якщо позиціонувати як образ, то за ним слідкувати не треба, бо це все ж таки тільки іграшка, і еталони краси вже інші. Але все одно я бачу, багато дівчат все одно слідкують за якимись цими еталонами і так далі. Ну, треба від цього відходити. Дівчата, ви прекрасні в будь-якому своєму виді. Що ти тут робиш? Я їду з тобою. Ти ролики з собою взяв? Та я без них з дому не виходжу.